Привіт, друзі! Сьогодні у мене буде розпаковочка товарів з Аліекспрес по $1.78. Завжди вони продаються за $2, але щоб ви знали, кожного місяця, деякі дні, Аліекспрес ті ж самі товари продає по $1.78. Тому я чекаю, коли настає такий час, і купляю їх саме по цій ціні. Бо, ну, нема там таких товарів, які треба прямо от урвати. Тому, якщо ви можете почекати, як я, то можете на 10% ще дешевше купити. Ну, взагалі, я купляю на Аліку щось потрібне, тому ви побачите в моїх розпаковках гідноту. Не гідоту, а гідноту. Бо деякі блогери, розпаковуючи товари, називають своє відео «Крути товари з Аліекспрес», а потім ти дивишся відео, а ні, ніякі не крути. Ну, звичайний побутовий хлам, скажімо так, специфічний. Комусь треба, комусь ні. Це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що товари, які я вам покажу, вони дійсно гідні вашої уваги. Так, розпаковуємо, не пошкодити, я так завжди з боку, і дивимось, що у мене. Так, це набор викруток, це підігріваючі стельки, це ліхтарик, ну ви вже багато, мабуть, бачили, якщо ви дивитесь чиїсь розпаковки, їх дуже багато є в розпаковках. І ось така герма. І я вже бачу, що зараз я китайців зігрію. Раз вони підтримують русню в цій війні, то я навіть не прощаю жодної помилки. А тут є велика помилка. Бачите, друзі, герма надійшла мені 5 літрів. Хочу заздалегідь сказати, що взагалі пропозиції було 3 літри. Я замовив 10 літрів герму. І як це мені вдалося, дивіться. Інколи, тут не знаю, чи це глюк, чи що, зараз от ці товари по $1.99, ці я купляв по $1.79. Наприклад, ми вибираємо картку пам'яті, так? Щось мені в цій кімнаті такий повільний інтернет. І бачите, ви можете вибрати capacity, тобто об'єм карти. По замовченню, якщо ви так не подивились, воно за кошти $1.99 пропонує вам всього 16 гігабайт. Але якщо ви станете поруч, то вже дасть 32 гігабайт. А якщо станете сюди, то 128 гігабайт. При цьому ціна не міняється. Так само я зайшов в цю герму. Вона була спочатку 3 літра. І в опису було написано, що це 3 літри. Але воно мені дало змогу вибрати 10 літрів герму. По суті, цей Digital Store, який продає ці товари тисячами, вони навіть не заморачуються скаргами, які ви їм надсилаєте. І якщо ви, ваша скарга не перевищує $1, вони її автоматично закривають. Тобто зараз я можу просто поскаржитись, що мені це не подобається, і навіть в опису написати, що мені не сподобалося, що ця коробка квадратна, а не кругла. Вони навіть не будуть роздивлятися цей спор, вони його закриють. Ну, але щоб совість була чиста, я замовляв 10 літрів, прийшло 5. Тому я з цієї посилки заберу $1. Тож давайте подивимось, чи вартість відповідає якості. Так, я бачу, є шов. І треба подивитись, чи є в ньому захист. Так, проклеєні шви, то все гаразд. Вона не дуже величка. Я би навіть сказав, що, ну так, 5-літрова бутилка, начебто, воно схоже на неї. Дуже цікава річ, коли ви сюди якісь невеличкі свої там документи, щось в герму кладете, вона дуже легка, матеріал дуже легкий. Ось вона так от, ви її підвертаєте до необхідного розміру і потім так зачіпляєте. Ось перевіряю, дуже повільно повітря виходить. То шви проклеєні, сам матеріал гарний. Ну, я вважаю, що це годнота. Але мені прислали 5 літрів, буду відкривати спор. І поверну собі $1. Давайте з'ясуємо, чи гарний цей ліхтар, бо дуже багато є замовлень. Деякі люди кажуть, що лайно, інші кажуть, гарний ліхтар. Я вам скажу своє враження від нього. Я вже його замовляю вдруге, а це означає, що він мені подобається. Тому я скажу всі його плюси, всі його мінуси, і так коротенько по ньому ми пробіжимось. Так, він дуже нагадує якийсь гаджет такий, знаєте, виживальщика чи туристичний. У ньому є тут і біти, викрутки, магніт, карабінчик можна до наплічника або там на рібенець його чіпляти. Ось такий от штирь, щоб розбивати скло автомобіля, якщо, не дай Боже, ви
потрапити в аварію. Є відкривашка, півце відкривати. І також гарно, що в нього зарядний кабель, це USB Type-C роз'єм, бо я ще таскаю і міні-USB, і мікро-USB. Ну, мені деякі гаджети, на жаль, ще потрібні з цими старими роз'ємами. Далі переходимо до інших плюсів. Хоча я маю сказати мінус, так? Мінус цього кабеля. Він дуже неякісний. І використовувати його, крім як заряджати цей ліхтар, ну, є і гарно, але я буду використовувати звичайний дріт від телефона. Так, цей ліхтар виглядає начебто як виживальчий або туристичний. Начебто у нього є вологозахист, бо всі роз'єми у нього закриті. Він, ну так, візуально дуже такий герметичний, і я так вважаю, що якщо навіть буде йти дощ, то нічого з ним не буде. Який в нього мінус? Ну, по-перше, я так вважаю, що оцей от метал – це якийсь порошок, і якщо ви будете щось таке дуже міцне викручувати і силу свою додасте, то можете зламати. Ну, це я так вважаю. Я ще не тестував на чомусь такому, але мені здається, що метал все ж таки тут не такий якісний. Друге, оці от біти, які вставляються, оцей бітотримач. По-перше, він пластмасовий. Тобто, знов таки, якщо буде щось таке дуже міцне, то ви оці от грані просто злижите і все. І ваш бітотримач не буде нічого тримати. А по-друге, оці самі біти. Їх неможливо виняти ніяк. От я от... можливо, звісно, якоюсь іншою викруткою їх звідти. От я зараз спробую. Якоюсь іншою викруткою їх звідти вийняти. Але ось, просто пальцями, ну, це майже неможливо. І це є проблема. Бо для того, щоб застосувати викрутку, вам треба дістати іншу викрутку. Ну, якийсь сюр. Далі, плюси ще які є. Ну, плюси – магніт. Він наче неодімовий, але я так от подивився, що навіть от зараз ніж металевий, то я б не сказав, що він дуже так міцно тримається. Ну, тримається, на холодильнику буде більш-менш нормально триматися, але не так, щоб аж, як знаєте, неодімовий, так вони чіпляються, що їх прямо так важко розщепити. Ні, ну так, звичайненько. Я б сказав би, звичайний магніт, мені здається, ні неодімовий. Ну, добре, хоч такий є, і такий вистачить. Це є і плюс, і мінус. Плюс, що він є, мінус, що він не такий міцний. Наступний плюс цього ліхтаря – штативний роз'єм. Мало хто про нього каже. Друзі, це штативний роз'єм. Ви можете цей світильник на будь-який штатив, селфі-палку, якщо вам треба там щось в машині десь підсвітити, просто так от його поставити. Ось, дивіться, яка гарна річ. Можете як завгодно, якщо ви там, у вас є такі, знаєте, які можна там до дерева чіпляти, то можна і десь в подорожі його там причепити над палаткою. Можна просто так от його поставити, якщо ви там щось ремонтуєте. Тепер про його режими. У нього їх 7. Друзі, 7. Деякі блогери також кажуть, що їх 6. Дивіться, перший – це яскравий холодний, потім менш яскравий холодний. Теплий яскравий, теплий менш яскравий, червоний і червоний блимкаючий. І от на цьому всі блогери кажуть, що все. І далі виключення. Але, друзі, якщо затримати кнопку включення на декілька секунд, начебто на 3, то у вас включається турборежим. Тобто і холодне світло, і тепле світло включається по максимуму. Ось я натискаю, утримую, і ось у мене включається цей турборежим. От на турборежимі батарейка просто на очах починає отак от падати, падати і падати. Але, друзі, є ще і плюс, якщо буде блекаут. Його можна використовувати як світильник, як я вже казав, 20 квадратних метрів. Можна навіть не включати цей самий яркий режим, а менш світлий, ось оцей режим. Так, і якщо ви до нього підключите павербанк, то цей ліхтар працює в режимі пастру. Тобто, що це таке? Пастру – це коли він одночасно і заряджається, і світить, і від вашого павербанку. Тобто, то, що у вас там маленька батарея в цьому ліхтарику, це ще не є проблема. Бо, коли ви підключите до нього павербанк, ось зараз я вам покажу, так, ось павербанк у мене на 20 тисяч, то якщо його підключити сюди,
він буде одночасно і заряджати. Так, він відключається в момент підключення, але, дивіться, зараз мій тестер, якщо вам видно, переключиться на ампераж. От ось він заряджає 40 ампер, я включаю світло, він зараз, бачите, до 46, до 47 підскочив. Тобто він одночасно з павербанка і світить, і заряджається. І це дуже гарно, бо отаке світло, його вистачає на всю кімнату, і воно може у вас світити десь добу цього павербанку. Тому, якщо, не дай Боже, буде блекаут, оце дуже гарне освітлення. Ви можете його як завгодно на штативи ставити, нахиляти, як вам потрібно, куди завгодно направляти. Ну і це гарно. І що в цьому ліхтарику теж ніхто не розповідає, це як переключати режими. Ну, тобто, зрозуміло, коли ви включаєте ліхтарик, так, то йде послідовне переключення режимів. Але на переключення наступного режиму вам дається всього 5 секунд. Якщо ви встигаєте за 5 секунд, то ви будете перемикати режими по колу. А якщо потримати 5 секунд, давайте їх потримаємо 5 секунд, то потім, коли ви натиснете на кнопку, то вона вже не буде перемикати режим, а просто вимкне ліхтар. Ось він вимкнувся. Тому чомусь деякі обзорщики кажуть, що їм дуже незручно, що для того, щоб виключити ліхтар, треба пролистати оці всі режими. Ні, друзі, не треба. Так, останній режим – це виключення, але якщо ви хочете виключити ліхтар, наприклад, от з такого положення, це теплий, менш яскравий, то вам треба почекати 5 секунд. Так, якщо ви хочете прямо терміново виключити, вам треба буде понатискати декілька разів. А якщо ви вже протримали 5 секунд, то натискання просто його вимикає. І його, ну, мабуть, головний плюс, все ж таки, це те, що, ну, за такі гроші, стільки режимів світіння, ну, і навіть оці біти, які такі сумнівної якості, ну, ви не знайдете, ну, просто не знайдете. Тому для мене він буде, ну, зручний в використанні. Я буду його носити на наплічнику, він буде мені і в палаці знадобиться щось освіщати, і червоне світло дуже доречне, і оці навіть біти, вони також будуть у нагоді, ну і також магніт. Тому мені сподобався цей ліхтар. Так, для мене самий великий мінус – це все ж таки короткочасна робота від внутрішньої своєї власної батареї. Але якщо мати павербанк, підзаряджати, як такий кишеньковий ліхтарик, для мене він саме те, що треба. А ви вже для себе вирішуйте. Подобається вам чи ні? Мені подобається. Так, наступне. Наступне – це у нас, друзі, гарячі стельки. У мене Оленка завжди мерзне в палатці. А мерзнуть, друзі, завжди – це що? Це мерзнуть ноги. Ось такі, вони тоненькі, гарненькі. Можна під свій розмір відрізати. Зараз ми подивимось, скільки вони беруть електрики. Підключаємо. Беруть вони 1,2 ампера. Повербанк на 20 ампер, ну, тобто, ну, 12 годин точно вони відпрацюють. А це достатньо, якщо ви лягаєте спати десь о 9 годині, то до 9 ранку вони вас будуть зігрівати. А якщо ваші ноги зігріті, то і самі ви не дуже то і будете мерзнути. І останнє – це набор викруток. Справа в тому, що я вже, мабуть, це четвертий набор замовляю. Я хочу для себе знайти ідеальний набор. Що для мене є ідеальне? От я побачив, що начебто це більше мені підходить. По-перше, це те, що можна регулювати довжину викрутки. Тобто, коли вона у вас у такому зібраному стані, вона не дуже велика по довжині. Її можна навіть скласти в кишеню. Але якщо вам потрібно дістатись якоїсь, ну, от, навіть не знаю, от, якщо от у мене є паяльник, і тут дуже глибокий отвір, так? Сюди гарно заходять оці от міні-біти, по-перше. А по-друге, дуже зручно, коли ще є там, не знаю, якісь, от у мене, я розбираю всілякі вироби, і, наприклад, є мультиварка, до якої треба дуже глибоко дістатися, то ви просто витягуєте оце цевьо, надягаєте потрібну вам насадку, а тут є
під всі насадки, які є. І для айфону, і для телефону іншого, і є для чайників різноманітних. Ну, я так дивлюсь, тут і зірочки, і ну, все, що завгодно. Якість начебто нормальна. Навіть, бачите, можна сюди щось вставляти. Це також біт-отримач, і можна отак от викраткою щось крутити, де треба зробити якийсь упор. Ну, це дуже гарно. От ця от викрутка, цей набор мені більш за все подобається. Але є, може, мінусом те, що ну, ці от бітки, вони такі маленькі, і хоча тут і є магніт, так, то можна якось їх десь і загубити, бо вони маленькі. Але ж в цілому мені подобається цей набірчик. Тому, друзі, можу вам сказати, що все, що я замовив, воно мені потрібно. Це не просто якийсь ну, мотлох, який ти купляєш заради того, щоб якийсь контент був, розпаковка якогось непотреба, який дуже мало коштує. Я сподіваюся, що ну, і такий набір він кожному потрібен, бо займає дуже мало місця, але ви можете перемонтувати будь-яку техніку. Ну що, друзі, ось такий був огляд цих от товарів моїх. Я вважаю, що це дійсно потрібні речі, а не те, що там, знаєте, купив, аби купити, бо воно дешеве і не всім воно підійде. Ліхтарик і в блекаут, і в поході, викрутки для дому, для всього, чого потрібно, розкрутити телефони, будь-яка техніка. Гірма для того, щоб зберегти ваші речі, навіть якщо ви не мандрівник, то коли починається дощ, а ви йдете з наплічником, сюди сховали все цінне, телефон, документи, гроші, все, у вас нічого не мокне. Ну і це така специфічна дійсно річ, але вона буде зігрівати вас в холодні дні. І якщо в блекаут відключать опалення, то від павербанку зможете хоча б ноги собі зігрівати. Тому, друзі, якщо вам це подобається, ставте вподобайку, ще багато їде чого гарного, дійсно гарного, а не просто так. А я побіг наказувати китайцям виставляти їм скаргу за те, що прислали мені не те, що я хотів. Хоча вони висилали за ці гроші 3-літровий. Мені прислали 5, але я все одно не задоволен. Тому, друзі, па-па. Зустрінемось в інших відео.